другий приїде. Мотоцикліст. Зелена машина. Це теоретичні заняття з водіння в одній із державних автошкіл обласного центру. Слухачі прийшли на денні уроки автошколи. Дуже хотілося, хочу отримати права, навчившись водити, знати правила дорожнього руху, але це зробити не в літній період не можу, тому що працюю, зайнята на всі 100%. Я обзвонила кілька шкіл. Заступник директора автошколи Микола Муха каже, у зв'язку з карантином на курсах водіїв змінилися умови навчання, а це додає вплину на переповненість автошкіл. Согласно законодавству, ми проводимо заняття 10 чоловік. Згідно законодавства, ми проводимо заняття 10 чоловік у групі, хоча комплектація у групі 20 чоловік. Він проводиться в один день 10 чоловік, в інший день знову 10. Скоріше за все, люди бояться, що карантин продовжиться ще далі. З'явилось більше вільного часу. Вернули студенти з-за кордону, з Польщі, там, хто де вчиться, інших навчальних закладів. Всі хочуть за літо пройти навчання. Це основна, я думаю, причина. Добавляємо дороги. А це практичні заняття з водіння. За кермом учбового автомобіля студентка вишу Аліна Романова. Дівчина розповідає, що через карантин змінилися плани на літо. Наразі має вільний час і тому вирішила навчитися водити машину. Це вже в мене 14-те заняття по практиці, я вже їжджу. Дуже подобається мені їздити. Я вже повністю впевнена на дорозі, оскільки біля мене ще є інструктор присутній. Тому, але ще потрібно час для того, щоб ідеально бути впевненою за кермом. Інструктор однієї з автошкіл обласного центру Петро Заречен розповідає, практичні заняття у школах міста під час карантину проводять у масках, решта без змін. Їздити потрібно на різних дорогах, додає Петро Заречен. Їм треба надавати і об'їзну, і по місту, і площадка. Це треба, щоб вони привикали до машини, до руху і до всього остального. Бо якщо тільки триматися площадки, то вона буде боятися города. А так як по городу, вона вже знає, що таке рух, стрічка, перекрестки і все остальне. Микола Муха розповідає, цьогоріч влітку записатися на заняття до автошкіл обласного центру важко. Додає, нині діють нові умови укомплектування груп. Ми вже зараз приймаємо запис на кінець августа. Я зараз приймаю запис на кінець серпня. Може, вже навіть будемо готувати групи на вересень. Зараз наплив дійсно великий, помінялись вимоги, тому ми скоротили наповнюваність груп. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.